Привіт, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. У Львові Володимир Зеленський зустрівся з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом та генсеком ООН Антоніо Гутєрешем. Про підсумки цього візиту ми поговоримо з Ілією Кусою. Він є експертом Українського інституту майбутнього. Ілія, доброго вам дня. Доброго дня. Які підсумки, власне, цього візиту і що Україна отримає від нього? Ну, поки що можна сказати так, що, в принципі, основні теми, які піднімалися, ну, вони приблизно відповідали очікуванням, тобто, хоча у нас багато людей вважали, що Ердоган зараз приїде, там ледь не запропонує компроміс з Росією, цього не сталося, але я впевнений, що серед основних тем, які піднімав президент Туреччини, ну, перше, це тема мирних переговорів в цілому, тобто мирний процес між Росією і Україною, в якій він може бути в формі, коли він може розпочатися, чи буде він взагалі продовжений. Безумовно, я впевнений, що турецький президент пропонував президенту України відновити мирні переговори з Росією. Про що саме тут ми можемо припускати? Я не думаю, що мова йшла про якийсь мирний договір, тобто саме завершення війни. Я думаю, що мова поки що йде про хоча б укладання угоди про режим припинення вогню. Але мені здається, що це все лишилося на рівні пропозиції. Тобто я, ну, Україна, очевидно, зараз не готова йти на будь-які угоди з Росією, тим більше припиняти вогонь, а відповідно фіксувати лінію розмежування зараз там, де вона проходить, це абсолютно невигідно ні нам, ні нікому не потрібно зараз. Крім того, судячи з публічних заяв, ну, представників влади, для них же ж план мінімум, ну, озвучений план мінімум, це взагалі вихід, витіснення росіян за межі тих територій, які були захоплені після 24 лютого. Тому, в принципі, мирна ініціатива Туреччини, вона зараз, ну, принаймні зараз, не є на часі. Але я впевнений, що Ердоган це озвучував. Друге питання – це розширення зернових угод. Я впевнений, що зараз між Туреччиною, Україною і ООН ведуться розмови про те, як капіталізуватись далі на позитивному результаті Стамбульських угод, які дозволили розблокувати експорт українського зерна. І, в принципі, один з варіантів це зробити – це розширити ці угоди за рахунок включення туди, наприклад, інших товарів, які Україні теж можуть дозволити експортувати. Там, метали або руди, або ще щось. І таким чином розширювати оці угоди так, щоб, відповідно, до відновлення українського експорту, який своєю чергою може дозволити перезапустити українську економіку. Третя тема з тих, які я собі відмітив, це обмін полоненими. Ну, принаймні, в публічних заявах про це згадувалося. Туреччина пропонувала посередництво в переговорах з Росією щодо обміну військовополоненими, зокрема повернення, в тому числі, захисників Маріуполя. І останнє – це післявоєнне відновлення. Бо ми знаємо, що Туреччина і Україна підписала угоду вчора, ну, чи меморандум, скоріше, про участь Туреччини у післявоєнному відновленні. Зокрема, турецькі компанії вже візьмуться за перший пілотний проект, це будівництво мосту, відновлення мосту в селі Романівка в Київській області. Ну і, в принципі, оце чотири теми, які я б відмітив, тобто вони піднімалися, вони обговорювалися. Я думаю, що практичних результатів немає і не буде найближчим часом, бо, ну, як мінімум, Туреччині потрібно узгодити ще, передати, так би мовити, відповідь, яку вони отримали в приватних розмовах із Зеленським в Москву. Ердоган вже анонсував, що він проведе переговори телефонні з Путіним. І, власне, йому, я так розумію, йому якраз розповість по результатах цих зустрічей. Можливо, вони ще зустрінуться. Тобто, ну, тут ми бачимо приклад такої човникової дипломатії класичної з боку турецького президента, який намагається от зацементувати свій вплив як ключового і незамінного посередника в українсько-російській війні. Ви казали про мирні ініціативи Туреччини та Ердогана, а чи це мирні ініціативи Ердогана, чи це мирні ініціативи Путіна, який хоче зафіксувати цю лінію вогню, аби перегрупуватись? Ми ж знаємо, що так, Путін та Ердоган зустрічалися декількома тижнями раніше. Ну, я не виключаю, що Ердогана Путін міг попросити поїхати в Україну, якби щось запропонувати, ми цього не знаємо.
Але я маю сказати, що ну в принципі і Туреччина є головним. Я по суті для Туреччини мир в Україні є дуже важливим теж. Ну тобто навіть не теж, навіть більше ніж для Росії, оскільки вони від цього отримують величезну вигоду. Якщо війну між Росією і Україною можна завершити чи припинити. Призупинити за посередництво Туреччини, це для них величезна дипломатична перемога. Тому я не виключаю, що в принципі це могла бути ініціатива самого Ердогана. Тим більше вони ж з березня постійно піднімають питання мирних переговорів, особистої зустрічі Путіна і Зеленського. Завжди пропонують, мовляв, приїдьте в Стамбул, зустріньтеся. Ми зробимо, організуємо все як треба. Тому що для них дуже важливо закріпити свою цю роль посередника. А це можна зробити лише якщо далі досягти якогось ще прогресу. От з зерновими угодами вийшло, вони дуже сильно якби на цьому підняли свій престиж, свою репутацію, і зараз ну безумовно для них в ідеалі було б вийти на якісь проміжні мирні домовленості між Росією і Україною, в яких би Туреччина була зафіксована як ключовий посередник, завдяки якому цього вдалося досягти. Тому мені здається, неважливо насправді. Тобто зрозуміло, що у Росії завжди будуть свої побажання щодо будь-якої мирної ініціативи, тобто безвідносно того, що Туреччина буде пропонувати. Туреччина виступає як посередник, тобто їхня справа ініціювати мирний процес, а далі Україна і Росія як сторони конфлікту мають або погодитись, або не погодитись. І, власне, через Ердогана передавати свої побажання щодо так би мовити, карти, які вони хочуть викласти, вони це роблять через Ердогана. Тобто це саме так відбувається, тому шукати тут зраду, ну, саме через те, що президент Туреччини там спершу говорив з Путіним, потім приїхав сюди, чи навпаки, це взагалі не має ніякого сенсу, бо все одно ж фінальні рішення приймаються в Україні і Росії. Миротворець Ердоган, так, це така дипломатична перемога, а що Туреччина іще виграє від миру в Україні? Ну, по-перше, вони стабілізують регіон, бо було б з самого початку війни, було очевидно, що для них взагалі сама війна, вона не є вигідною, тому що дестабілізація на рівні регіону погіршує в тому числі зовнішню торгівлю Туреччини, яка зав'язана на Чорноморський басейн. І крім того, перешкоджає реалізації багатьох проєктів Туреччини в Центрально-Східній Європі, в Балто-Чорноморському регіоні, які вони розпочали декілька років тому. Ну, в тому числі, банально, через війну в Україні накрилися практично всі їхні проєкти, наскільки я розумію, на території України, які стосуються локалізації виробництва безпілотників і його розширення. Тобто зараз, наприклад, про це говорити складніше, бо під ракетами будувати завод складніше, ніж це могло б бути. Тому, безумовно, чим спокійніше в регіоні, тим Туреччині стабільніше, тим Туреччина може більше і безпечніше розвиватися, в тому числі на базі цієї своєї зовнішньої політики, балансування між різними глобальними і регіональними гравцями. Крім того, посередництво дозволяє Туреччині не приєднуватися до західних санкцій, відповідно вони не розривають свої торгово-економічні зв'язки ні з Україною, ні з Росією, що дозволяє їм знову-таки тут чисто комерційна вигода. Ну і посередництво дозволило Туреччині, особливо якщо воно стане успішним, тобто якщо вони покажуть, що Анкара здатна бути надійним посередником, якому довіряють обидві сторони, і при якому завершується, наприклад, ця війна, чи призупиняється, чи неважливо. Це дозволить їм, по суті, замкнути на собі дуже велику частину післявоєнного мирного процесу, по-перше. По-друге, по суті, включитися, цементувати свої позиції в будь-яких післявоєнних перемовинах. В тому числі щодо майбутнього статусу КВО в регіоні. Тому що ми розуміємо, що війна в Україні дуже сильно, вона по суті міняє розклади сил, баланс сил в регіоні. І для Туреччини дуже важливо посилити свої регіональні позиції, і цього можна досягти шляхом такого включення в післявоєнні процеси, в тому числі в мирний процес. А включення це можливе через, наприклад, як зараз вони роблять. Тобто вони взяли на себе роль посередника, зараз будуть робити все, щоб це посередництво виглядало дуже красиво, дуже успішно.
І якщо вони цього це зможуть зробити, це автоматично залишає їх, тобто вони автоматично включаються в будь-які післявоєнні мирні переговори. Будь-які. Навіть зараз стамбульські угоди щодо експорту зерна, вони ж по суті вже зробили це. Тепер без Туреччини ми, типу, вирішити там деякі питання вже не можемо. Тобто вони вже є в цих угодах, вони вже на них вже зав'язаний. Ну, щонайменше питання нашого відновлення нашого експорту. І чим більше буде от таких дипломатичних перемог, тим сильнішою ставатиме Туреччина в регіоні, і, зокрема, в нашому питанні. Ну, в цьому їхня ціль, яка підзвітна глобальній цілі, це посилення регіональних позицій в найближчий час. Ну, насправді, те, над чим вони працювали вже, ну, скільки, з 15-16 років. Таке доволі профанське питання, але хочу його поставити. Ердоган їде в Сочі, маємо там торгові угоди. З іншого боку, маємо тут торгові угоди. Так чий Ердоган? Ну, Ердоган свій, він турецький, якби в тому і суть. Україні не зрозуміти такої позиції, тому що ми ніколи таку зовнішню політику не проводили. Ну, десь чи то ми не бажали такої політики, чи то у нас не вистачало, я не знаю, можливостей. Ну, ми не насправді це та політика, така прагматична, чисто в деяких питаннях цинічна, мабуть, яку, на мою думку, Україна мала б проводити, починаючи з 90-х років. Тобто, ну, ми, на жаль, ми не так. Ми себе поводили інакше. Тому нам воно не зрозуміло, і особливо в умовах війни, ясно, що багато людей на це дивляться так, мовляв, ну як це так, там і тут торгує, і тут торгує, і ну зрозуміло, що в умовах війни взагалі людям, в принципі, дуже складно зрозуміти позицію нейтралітету чи там позицію між сторонами. Як це між? Та, ми ж хочемо, щоб всі були за Україну однозначно. Так само, як і росіяни хочуть, щоб всі були за Росію однозначно. Тому Туреччина проводить чисто протурецьку політику. Вони виходять з вузького розуміння національних інтересів. Ну, тобто, там, якщо торгувати з Росією в інтересах держави і її компаній, значить вони будуть це робити абсолютно безвідносно, що відбувається навколо. Війна в Україні, не війна в Україні. Вони будуть це робити. Якщо, наприклад, зараз турецька економіка відчуває себе не найкращим чином, а там є дуже серйозні проблеми з інфляцією, з девальвацією валюти, і для того, щоб її стабілізувати, варто зберігати торгово-економічні зв'язки з іноземними партнерами, включаючи Росію, яка є одним з найбільших партнерів Росії, Туреччини, значить, вони будуть це робити. Тобто вони свою зовнішню політику базують на відповіді на питання, а що це там той чи інше питання, як воно нам вигідно, що ми з цього можемо отримати. І вони, в принципі, так і приймають рішення. Тому, ну, я знову таки, це не перемога і не зрада для нас, це просто от, ну, реальність. Ми можемо використовувати це як в наших, як на нашу користь, в тому числі, можемо ніяк не використовувати, це вже від нас залежить. Але, ну, це приклад чисто такого, насправді, європейського прагматизму, бо, ну, вся ж ця історія, такий макіавелізм, він же ж виник в Європі з самого початку, просто вже Європа трохи від цього відійшла, а Туреччина показує якраз, так би мовити, майстер-клас того, як треба, значить, чітко артикулювати свої інтереси в будь-яких умовах. І що цікаво, дуже швидко їх змінювати. Тому що турецька зовнішня політика, вона дуже динамічна і дуже гнучка. Якщо ви подивитеся навіть на те, що вони, яку зовнішню політику вони вели там 5 років тому, вона була інакшою. Тобто, якщо 5 років тому вони з усіма конфліктували з сусідами в регіоні, то зараз вони з усіма миряться. Ну, от буквально 2 дні тому вони нормалізували стосунки дипломатичні з Ізраїлем. Хоча ще 5 років тому вони з ним, ну, ці стосунки були розірвані, і в них був дуже серйозний конфлікт. Ну, тобто, знову таки, це специфіка якби прагматичної зовнішньої політики, якої зараз дотримується, ну, більшість країн незахідних, тобто країн Азії, Африки, Латинської Америки і Близького Сходу. Володимир Путін запропонував Реджепу Таїпу Ердогану, аби в Росії так виготовляли байрактари. Ствердної відповіді він не отримав, натомість Україна отримує байрактари. Чому оця військова допомога нам йде, а Росії якби відмовляють поки що?
Ну, по-перше, тому що Росія токсична. Ну, банально, зараз там зараз відкривати якісь виробництво, ну, підприємства, які виробляють зброю, ну, це може викликати не дуже адекватну реакцію, ну, нормальну реакцію з боку західних партнерів. І це дуже ризиковано, бо Туреччина може тоді потрапити під санкції, бо це можна трактувати як військово-технічну підтримку України-агресора. По-друге, я не впевнений, що Росія може щось запропонувати Туреччині. Туреччина вже використовує українські двигуни для своїх байрактарів. Я не знаю, що Росія може ще запропонувати альтернативного. І третє, є обмеження, які накладені на Туреччину у зв'язку з тим, що вони є членом НАТО. Будь-яка країна-член НАТО, яка, ну, вони ж всі разом в альянсі беруть участь у виробництві своїх озброєнь західного зразка. І вони мають, тобто, коли всі країни НАТО, вони не можуть торгувати з усіма і обмінюватися військовими технологіями без згоди інших країн-членів. Враховуючи те, що Росія визнана країнами НАТО як ворог, по суті, ну, було б дуже дивно, якби Туреччина раптом почала з ними співпрацювати і передавати їм технології, які не є, ну, вони є турецькими, але давайте ж, ну, давайте відверто, Байрактар, він не є на 100% складений з турецьких компонентів. Там багато чого з Канади, з Британії, ну, з України банально. Тому локалізувати таке виробництво на території країни-агресора, яка там може бути не ворогом Туреччини, але ворогом країн Альянсу, ну, воно неможливе, тому що тоді, знову-таки, це порушення зобов'язань Туреччини перед країнами НАТО. Тобто з цих трьох причин, що як мінімум Туреччина не буде відкривати ніяких заводів байрактарів в Росії. Тому мені здається, що тут це з категорії Росії росіянам потрібно було щось сказати красиве, щоб видно було, що в них є партнери, якісь там союзники. Але реально це все чисто слова на внутрішню аудиторію. Це намагання тримати гарну гримасу при поганій грі. Тобто, в принципі, так. Я не є прихильником теорії змов в жодному разі, але доводилось чути, що нічого ця зустріч не дала, тому що вона тривала всього лиш 40 хвилин. Ні, ну, можливо. Ну, треба ж сказати, що там була, якщо я не помиляюся, там була окрема двостороння зустріч Зеленського і Генсека ООН. Плюс, ну, тобто, я так розумію, 40 хвилин – це ж тристороння зустріч. Так, так. Це лише трьох лідерів. Тому, ну, врахуйте, що були зустрічі окремі ще між лідерами, і, ну, ми не знаємо, скільки там могли тривати якісь ще кулуарні розмови, які там нам не показували за закритими дверима, вони завжди є частиною будь-якого такого заходу. Тому я думаю, що оця тристороння зустріч на 40 хвилин, це якраз та частина така, не обов'язкова, чисто для протоколу, де, як зазвичай, обмінюються такими загальними фразами через перекладачів, я так розумію, ну, скоріш за все. Тому вважайте, що навіть не 40 хвилин, ще менше, враховуючи, скільки ще, коли перекладачі це все, то там сидять і працюють. Тобто це не 40, це десь 30-25 хвилин. Тому це просто основна така частина, ну, я не знаю, вважайте її церемоніальною, але мені здається, це не треба так оцінювати, ну, за цим критерієм лише оцінювати користь самих переговорів. Так, власне, що головні речі відбувались за лаштунками. Так, саме так. Чому у Львові зустрічалися, а не в Києві, куди приїжджали Борис Джонсон, Макрон, Шольц, Драгі? Я не знаю. Мені задаються питання вже, не знаю, скільки разів. Чесно, я не можу вам сказати, чому саме Львів обрали. Наскільки я знаю, в таких випадках приймаюча сторона, в принципі, ну, має узгодити такі питання, як час, там, місце зустрічі, там, організувати це все. Тобто в даному випадку, ну, я сумніваюся, що Ердоган прям захотів у Львів особисто. Ну, тобто мені здається, що да, тут більше було, що Україна обрала таке місце. Бо, в принципі, ми мали, я не знаю, я можу пропускати, що просто вирішили, от, може всім так було зручніше, чи може там ще були якісь зустрічі, і так було, так, може просто було зручніше по логістиці, тобто, бо я
Не знаю, мені складно сказати, тому що тут, я ж кажу, тут питання може бути, я теорії змов тут не шукаю якусь там, да, чому так якісь, але банально, все може бути банально просто тому, що, ну, от в Офісі Президента так прийняли таке рішення і все, там, з огляду, не знаю, міркувань безпеки, якихось ще логістичних питань, там, пішив і потрібно було там швидко провести зустріч там в першій зупинці, ну, після, вони ж потягами сюди приїжджають, ну, відповідно, перша зупинка після, там, це Львів, велике місто, там вирішили провести зустріч, бо, наприклад, у когось були ще термінові зустрічі, і там часу їхати в Київ, в Київську область, по всім цим місцям не було. Можливо, так. Тому я не буду спекулювати, чесно, це просто мої припущення, як воно могло бути, але шукати знову-таки тут якісь там от такі таємні знаки, мені здається, не потрібно. Пане Ілія, що може дати ця зустріч для призупинення, для зупинки навіть, не призупинення тероризму на Запорізькій АЕС, так? А інша історія, як Ердоган чи Гутереш можуть повпливати на те, щоб звільнити оборонців Маріуполя та Азовсталі? Це ключове питання. Я, можливо, розчарую когось, але ніяк. Ну, вони ніяк не можуть на це вплинути. Треба реалістично дивитися на речі. Ні Туреччина, ні ООН, ні навіть Сполучені Штати, як ми бачимо, не можуть примусити Росію щось зробити чи не зробити. Як від ця війна показала, що, ну, різні країни, вони можуть там запроваджувати санкції, якось там тиснути на Росію дипломатично, політично, економічно, що, власне, відбувається вже шостий місяць, але, ну, механізму примусу якогось гарантованого, його взагалі не існує в природі. Тобто ви не можете примусити державу щось зробити. Ну, лише силою зброї, як часто це бувало в історії, тобто, ну, вирішувалися питання просто от, тобто, силою. В нашому випадку, якщо ми хочемо повернути контроль над Запорізькою АЕС, мені здається, це або треба витіснити росіян силою з території Запорізької АЕС і окупованого Енергодару, ну, або домовитися з ними якимось чином, але домовленості будуть включати взаємні поступки. Тобто, я, самі розумієте, компроміс це буде означати, якби, як поступки з нашого боку, так і з їхнього, але на це зараз ніхто, судячи з усього, не готовий. Тим більше росіяни не готові просто так віддавати контроль над АЕС, розуміючи її важливість, особливо напередодні осінньо-зимового періоду, опалювального сезону. Бо, наскільки я розумію їхню логіку, вони хочуть десь перед зимою якраз почати спробувати її або відключити, або якось то зробити, знеструмити Україну для того, щоб у нас була дуже, дуже гостра ситуація, дуже гостра криза енергетична і соціально-економічна. На жаль, ООН і Туреччина на це вплинути не можуть, тому що в них немає механізмів, які можуть змусити Росію щось зробити. Генсек ООН не може подзвонити Путіну і щось йому сказати, типу, ей, забери свої війська, і Путін просто скаже, так, окей. Якщо вже Генсек ООН мені подзвонив, ну тут це дуже серйозно. Ну, воно ж так не працює. Треба реалістично і виважено до цього підходити, розуміти, що міжнародні організації не всесильні, вони не можуть реально, ну, робити деякі речі, які пов'язані з силовим контролем. А ми говоримо саме про це. І питання розслідування вибуху в Оленівці, і питання Запорізької АЕС, і питання звільнення військовополонених захисників Маріуполя в тому числі. Це все питання, які пов'язані з доступом на певну територію. Тобто, щоб, наприклад, щоб провести розслідування вбивства наших військовополонених, потрібно хоча б допустити міжнародних інспекторів до місця, де це сталося, щоб вони розслідували, задокументували це, тому що для нас це головне. І відповідно потім ми можемо це використовувати в міжнародних інстанціях, в тому числі в наших позовах проти Росії. Те саме з Запорізькою АЕС. Є формат, дійсно, є механізм, який називається місія зі з'ясування фактів від МАГАТЕ, енергетичного агентства, яке спеціалізується на цих питаннях, пов'язаних з АЕС і атомною енергією. Тобто там все налаштовано, все, в принципі, виписано, як треба зробити, як треба сформувати, організувати таку місію. Але, знову-таки, ключове питання – це питання доступу. Якщо росіяни стоять на станції і кажуть, ми не впускаємо міжнародних інспекторів, ну, відповідно, ну, МАГАТЕ, ООН, вони не можуть змусити їх це зробити. Ну, тобто, ну, якщо не впускають, відповідно, немає доступу. Як цей доступ отримати? Як я сказав, тут є, в принципі, два варіанти основні.
або силою, тобто ми звільняємо Запорізьку АЕС, потім вже можна туди запускати кого завгодно. Ну або якісь домовленості, але ж ви самі розумієте, будь-які домовленості з Росією, по-перше, вони не гарантовані і не надійні. По-друге, росіяни обов'язково щось попросять взамін. Якісь послаблення санкцій, ще якісь бонуси, які будуть працювати не на користь війни в Україні, ну, не на нашу користь в контексті війни, в контексті фронту. Гаразд. За постаттю Ердогана так скромно сховався Антоніо Гутереш, і це, в принципі, не дивно. В нас ООН сприймається як глибоко стурбована організація. Чи варто її так сприймати, чи це є все-таки інструментом? Ну, як? Ні, можете сприймати як завгодно. Просто, знаєте, мені здається, що ця проблема полягає в тому, що, по-перше, у нас люди не до кінця знають, чим взагалі займається ООН, ну, в повній мірі. У нас в основному критика йде пов'язана з Радою безпеки ООН. І тут дійсно є що критикувати, є проблеми, пов'язані там з певною неефективністю Ради безпеки. Але треба сказати, що Рада безпеки, Радбез, він в принципі ж був створений таким. З самого початку. Це ж не проблема, яка виникла вчора, чи в 2014 році, чи 24 лютого. Я перепрошую, хочу перебити, щоб глядачі розуміли, Радбез – це тоді, коли збираються великі всі кімнаті, і кожен має слово та говорить, ставлять вето, виходять. Ось це Радбез. Так, це шоу, яке ми дивимося ввечері зазвичай, там, і всі чогось очікують, а потім виявляється, що нічого немає. Радбез – це один з основних органів ООН, він не єдиний, тобто, щоб у нас люди не думали, що все зав'язано на цей орган. Він є головним, тому що, на відміну від інших органів ООН, резолюції, які приймає Рада безпеки, вони є обов'язковими до виконання країнами-членами. Тобто, якщо Радбез приймає резолюцію, вона є юридично зобов'язуючою. Саме тому, саме на Радбезі відбуваються завжди оці баталії, дебати. Всі намагаються заблокувати ці резолюції, на відміну від Генеральної асамблеї. Чому на Генеральній асамблеї ми не бачимо от такого от великого ажіотажу? Тому що там ті резолюції, вони не є обов'язковими до виконання. Тобто їх можна приймати хоч 100 разів, ви можете засудити Росію в Генеральній асамблеї. Практичного результату воно не матиме, бо росіяни все одно будуть там, ну, знову таке питання контролю. Вони на землі можуть робити все, що завгодно. В Радбезі якби його ключова вада, як я повторюся, яка була по суті закладена в нього на етапі його створення в 46-му році після Другої світової, це те, що ну, там 15 країн-членів в Радбезі, 10 із них на ротаційній основі змінюються час від часу, і 5 основних – постійні члени Ради безпеки. Це країни, які мають ядерний арсенал, Сполучені Штати, Китай, Росія, Британія, Франція, які мають вето. Тобто вони мають право заблокувати будь-яку резолюцію, якщо вони з нею не погоджуються. В цьому його основна проблема, і саме тому, коли мова заходить про конфлікти, в яких бере участь така країна, постійний член ООН, Росія, Штати, там, Китай, ну, безумовно, вони не будуть підтримувати резолюції, які напрямовані спрямовані проти них, і вони їх ветують. Тому ми бачимо цю проблему, і ну, тут нічого з тим не зробиш, тому що, на жаль, як я сказав, ця організація була такою створена ще на період Холодної війни. І Радянський Союз і Штати використовували право вето в своїх цілях. Воно було інструменталізовано давно, на жаль, політизовано і ідеологізовано відповідним чином. І тому зараз так, Радбез, він не є, по суті, нашим якимось ну, паличкою, яка може нас магічно, яка може нас врятувати. Але є багато інших органів агенцій ООН, які працюють в інших сферах, які можуть там, які працюють там, Всесвітня продовольча програма, наприклад. Але і вони можуть бути більш ефективними, тому що вони, наприклад, працюють з гуманітарними питаннями, з якими ну, зазвичай країни не хочуть нічого мати. Тобто країни зазвичай не дуже ігнорують багато питань, пов'язаних з гуманітарною, соціально-економічною ситуацією. І тут якраз міжнародні організації можуть допомагати. Тому мені просто здається, що у нас були завищені очікування щодо міжнародних організацій, що, мовляв, це от такі якісь гіганти, які прийдуть і нам вирішать якісь наші питання. Але треба усвідомити, що вони є обмежені насправді в своїх не в своїх ресурсах навіть, а в своїх можливостях
на землі. Тобто, коли мова заходить про військові речі, про речі, коли, наприклад, ну банально, от Запорізька атомна електростанція і Оленівка – це два яскраві приклади, коли у нас були завищені очікування, нібито там ООН зараз прийде і все вирішить. На нашу користь, безумовно. Да? Але це ну, дивіться, якщо міжнародна спільнота не може нічого вирішити, ну, очікувати це від міжнародних організацій, які не мають своїх військ там, чи якихось механізмів примусу, не варто. Тому просто у нас, знову таки, нам просто потрібно не створюйте собі очікування, ну не вважайте міжнародні організації якимись рятувальниками, які можуть розрулити будь-яке питання. Реально, коли ми говоримо про конфлікт, збройний конфлікт, який є який триває, є в динаміці, і де багато питань зав'язані на те, чи контролюєте ви взагалі територію чи ні. Міжнародні організації частіше за все не можуть тут самостійно нічого вирішувати. Вони залежать від волі і від доброї волі, так би мовити, сторін конфлікту. Тобто, от Росія дозволить оцій місії МАГАТЕ поїхати на Запорізьку АЕС, значить, вони поїдуть. Не дозволить, вони не поїдуть. Щоб Україна чи міжнародна спільнота не говорила. Якщо витіснити росіян звідти, тоді так, окей, тоді можна поїхати туди. Кого завгодно впускати, журналістів, інспекційну місію МАГАТЕ, так як це сталося в Київській області після того, як звідти пішли росіяни. Та, тобто ми ж до того не могли насправді ж перевірити, що там відбувається, бо у нас не було доступу до цих територій, вони були окуповані. Ну, тобто так, я намагався якось так в загальному просто пояснити ситуацію. Мій ключовий меседж ну, для тих людей, які нас дивляться, не переймайтеся сильно цими питаннями, не створюйте собі очікувань. Просто реалістично дивіться на те, що міжнародні організації, вони займаються своєю справою, вони мають певну експертизу в одних питаннях, але коли мова заходить про військово-політичні питання, особливо питання війни і миру, тут їхні можливості обмежені. Вони можуть виступати хорошими посередниками, це правда. В тих же ООН є величезний досвід посередництва, але посередництво не означає, не дорівнює розрулення всіх питань на користь однієї зі сторін конфлікту. Ви розумієте, це абсолютно різні речі. Тобто посередництво – це просто допомога в організації переговорів, їхній супровід, там спроба якось, ну, тобто те, чим займається посередництво, це спроба допомогти сторонам знайти якісь точки, де вони можуть домовитися. І все. Якщо сторони не хочуть, наприклад, говорити, як в нашому випадку, то яка різниця, хто тут посередник? Що Туреччина, що ООН? Тут нічого не зробиш, бо ну просто сторони конфлікту не хочуть говорити між собою, і ми не готові до серйозних мирних переговорів. Бо військова фаза війни зараз є по суті, є все ще домінуючою. І на сам кінець, пане Ілля, а чи буде ось цей формат Гутєреш, Зеленський, Ердоган постійний, і коли наступний раунд переговорів може бути? Ну, я думаю, що зазвичай переговори ж завжди відновлюються чи відбуваються тоді, коли одна зі сторін чи обидві сторони конфлікту якби дійшли до такого, розуміють чи усвідомлюють, що вони не можуть вирішити свої питання силою. Тобто, коли, наприклад, на фронті встановлюється паритет. Тоді так, тоді починають шукати можливості вийти на якісь проміжні домовленості. Мені здається, що ми зможемо говорити про мирні переговори десь після осені, осінь-зима, тобто середина осені до кінця року, тобто можливо знову піднімемо цю тему, залежно від того, чим завершиться, по-перше, бойові дії, які зараз тривають. І по-друге, наскільки сильним буде удар економічний по Україні з одного боку і по Росії через санкції, і по Європі, по Заходу. Тому що осінь-зима – це такий період, який зараз всі чекають у зв'язку з тим, зі зростанням цін на продовольство, енергоносії по всьому світу. Багато хто вважає, що ця зима вона буде особливо складною для всіх. Для нас особливо, для росіян так само, оскільки санкції почнуть якраз осінню санкції, ми почнемо бачити кризові тенденції в російській економіці і стане більш зрозуміло, наскільки там все погано через санкції. І знову таки, нам стане краще зрозуміло, що буде в Європі.
Тобто, як вони все-таки будуть почуватися, чи буде стомленість від війни в Україні, чи будуть, чи посиляться ті політичні сили, які виступають за компроміс з Росією, хоча б тимчасовий, тобто за паузу. Тобто не за те, щоб віддати нас, а просто за те, що, мовляв, давайте візьмемо паузу, бо у нас дуже багато проблем, треба на них зосередитися. Ну і банально нам потрібно почекати, я думаю, буде цікаво подивитися, чим завершаться проміжні вибори до Конгресу США в листопаді. Вони є дуже важливими, бо серед республіканців, які зараз лідирують в рейтингах, є фракція, значить, яка виступає за зменшення обсягів допомоги Україні для того, щоб сконцентруватися на внутрішніх питаннях. Ну, це в основному прихильники Дональда Трампа. І тут нам треба буде подивитися, який буде розклад в Конгресі, відповідно, чи буде Конгрес надалі приймати рішення на користь України, чи, наприклад, там зміниться розклад сил, і нам потрібно буде думати, значить, що робити далі. Тобто, я вважаю, що мирні переговори, до мирних переговорів всерйоз повернуться всередині осені або зимою. Дуже дякую за розмову. Це був Ілля Куса, він є експерт Українського інституту майбутнього. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь та коментуйте. Яскравого і довго нам бавовняного сезону. Побачимось. Па-па!